У Липецькій громаді триває евакуація людей. Поліція за добу з небезпечного району вивезла 15 громадян. Цю літню пані вивозили на ношах. У вересні 22-го року Липці звільнили від російської окупації. Нині ворог нещадно обстрілює селище, розбивають його інфраструктуру та нищать будинки. Так, за даними українського генштабу, від початку доби зафіксовано дві невдалі спроби загарбників атакувати район села Липці. Але люди, навіть попри нестерпні умови, не поспішають виїжджати. Люди цивільні гинуть від ворожого обстрілу, але чекають, а потім вже виїжджають. Приходиться по 5 кілометрів пішки йти, щоб з ними поговорити. Добре, коли вони погоджуються, але не добре, коли не хочуть нікуди їхати. І все це марно. Ми ходимо, ходимо, а потім приходиться викликати швидку. Правоохоронці Харківщини розповідають, евакуація людей триває і далі. Вони просять місцевих не баритися і виїжджати. Продовжуємо проводити евакуацію цивільного населення. Я вас дуже прошу, не чекайте, дзвоніть на 102, та ми допоможемо. Поговоріть зі своїми родичами та запевніть їх, що треба зараз виїхати та перечекати. Жителів Липецької громади, які цього разу зголосилися на евакуацію, вивезли у безпечне місце. Багато тих, хто виїхав з пекельних умов, розгублені та дезорієнтовані. Ось така ціна евакуації. Пошкоджений автомобіль FPV-дроном. Лучанськ, 21 травня. На в'їзді. А це вже в'їзд у прикордонний Вовчанськ. Тут дрон росіян вдарив по поліцейському автомобілю, який їхав евакуювати людей. Один правоохоронець зазнав контузію. Людей, які очікували на евакуацію, забрав з небезпечної території інший екіпаж. А пошкоджене авто відбуксирували. Евакуація транспортного засобу, який був пошкоджений під час обстрілу цього дрона. Вивозимо. За даними обласної влади Харківщини, у самому Вовчанську перебуває 100 людей, яких росіяни фактично взяли в заручники та, загрожуючи розстрілом, не випускають на евакуацію. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини.